Ми продовжуємо перше шоу на телеканалі «Суспільна культура». Продовжуємо бажати вам доброго ранку. Знаєш, люблю, коли у нас все до ладу. І не лише у шафі, але і у стравах, і вдома. Власне, вдома я дуже часто готую, знаєш, певні страви. І щоб кожен інгредієнт, як то кажуть, був на своєму місці, це завжди дуже важливо. Якщо це салат, то, знаєш, не хочеться просто олією його, просто там лимонним соком, просто сметанкою, сметанка з радисочкою, з огірочком. Знову ти починаєш, Марина, знущатися. Знову ти це зі мною робиш в ефірі. Але насправді цікаво, коли салат можна заправити чимось таким цікавим, знаєш, в плані соусу. Рецептів насправді безліч. І сьогодні просто у студії ми разом із справжнім шеф-кухарем приготуємо оригінальні літні соуси для салатів. Приготуйтеся записати рецепти, а ми вітаємо у нашій студії Андрія Магалецького. Андрій Магалецький, шеф-кухар, вважає, аби бути успішним, потрібно завжди думати на крок вперед. Після перемоги мріє здійснити подорож до Мексики. Ранок починає з приготування кави для дружини. Пане Андрій, доброго ранку. Доброго ранку. Ну, одразу хочеться вас запитати, от для вас без чого салат не салат просто? Ніякий. Ну, насправді салат не салат без любові, який він створений, в першу чергу, не, звісно, від заправки або від соусу. Навіть вся французька кухня побудована, власне, на соусах. І це надає найбільшого смаку усім інгредієнтам, які помішані в салаті. Ну, тобто, звісно, що овочі, так, вони можуть мати однаковий смак, але от салат, саме соус, робить салат якимось таким незвичним. Ну, і, власне, не тільки салат, а будь-яка інша справа, і з м'яса, і з риби, це, так, звісно, надає нотки. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, які нам потрібні будуть інгредієнти для приготування соусу? І що, які соуси, по-перше, ми сьогодні будемо робити? Ми сьогодні готуємо два дуже простих соуси, які можна приготувати навіть без термічної обробки, просто на літній кухні, на будь-якій дачі, в будь-якій квартирі, навіть десь там на веранді. Ми будемо готувати медово-гірчичний соус і апельсиновий дресинг. Для цього нам потрібно апельсини, лимони, мікс олій, тобто це оливкова і соняшникова олія, будь-які варіанти зелені, які є наразі в домогосподарстві, в холодильнику, нам потрібна гірчиця обов'язково. І мед, він може бути теж різний, але бажано з різнотрав'я. Але якщо немає під рукою, можна взяти і польовий, і лісовий мед, акацієвий, будь-який є під рукою. Рецепт у нас так, на екранах, можете сфотографувати або ж записати, як вам зручно. А процес приготування пан Андрій нам покаже. Медовий гірчичний соус, так? Що в першу чергу? В першу чергу ми, звичайно, кладемо гірчицю. Гірчиця може бути різна. Ми починаємо бажано з міцної гірчиці, вона має найкраще смакувати. Українська, так? Українська така козацька, міцна, щоб аж язик трошки зводило. А скільки на око ви так робите, так? Ну, ми робимо, звісно, якщо ми працюємо в ресторані, ми все віддаємо через ваги. І маємо співвідношення, якщо на літр це 500, або на кілограм 500 грам має бути гірчиці. Далі ми додаємо обов'язково лимонний фреш або концентрат лимонного фрешу. Оскільки ми сьогодні вже беремо лимон, лимони можна давити, але ми підготували наперед уже без м'якоті, без кісточок і відповідно додаємо фреш. Лимонний фреш. Тобто він видавлюється, так? Він видавлюється, видавлюється. І дуже важливо, щоб процідити через сито, щоб не було кісточок і не було м'якоті від лимону. І додаємо, в першу чергу після гірчиці, ми додаємо обов'язково лимонний фреш і починаємо перемішувати для того, щоб була правильна консистенція. Тобто тут дуже важливо не просто інгредієнти, а ще й те, в якій послідовності ми додаємо. А якщо трошки перевищити кількість там лимонного соку, він буде, скажімо, звісно, він може бути трошки, ні, він не буде рідкий, але він може бути трошки кисловатий. Ага. Ну, тобто, але в домашніх умовах, звісно, це не буде якоїсь виняткової проблеми, якщо ти наступний так, далі раз. Що? Далі ми обов'язково додаємо, ми візьмемо серветку, покладемо, ми додаємо мед, різнотрав'я, як я вже мед різнотрав'я, який ми сказали, або будь-який мед може бути. Може бути, до речі, гречаний мед. Це теж дуже гарно. І додаємо... Ага, тобто можна, в принципі, на смак, так? На Якщо смак. Подобається вам якийсь такий мед незвичний, то він також підходить. Дуже багато людей полюбляють, наприклад, липовий мед.
Лавандовий буває? Лавандовий, чесно кажучи, я думаю, що будь-що з квіти, те, що квітне, бджілки роблять мед. Добавляємо мед, тепер знову перемішуємо, робимо, звісно, перемішуємо знову до однорідної консистенції. Ви бачите, він вже набиває такого коричного кольору. Приємний дуже колір такий. Дуже гарний, так. Ще вже з'являються аромати найголовніше. Це дуже класно, що ви чуєте. І дуже важливо потрібно сказати, що цей соус, він може бути, він дуже універсальний, він може йти до страв, до м'яса, до страв так. З риби, до салатів усіх. В принципі, саме цей соус, він такий універсальний тобто для будь-яку. Тобто ми ще додаємо щось? Да, звісно, звісно. А вже можна щось попробувати ще зараз? Ще, ще не готовий. Зараз ми додаємо мікс олій. Мікс олій, нам потрібно соняшникова і оливкова олія. Один до одного? Один до трьох, я б сказав би. Соняшникова три, одна оливкова. Але це знову таки залежить від якості оливкової олії. Чому українці трошки незвичні до, скажімо, оливкової гіркоти оливкової олії, тому соняшникової має бути більше. І вона додається майже стільки, скільки і гірчиця. Ну, власне, в рецепті це вказано. Ми вже теж змішали попередньо. Тут є олія, оливкова, може будь-якої торгової марки, власне, як і соняшникова. А ще дуже важливо сказати, що якщо українці, вони полюбляють дуже велику кількість різних олій, гарбузову, наприклад, або ляну олію, і, в принципі, теж можна замість оливкової можна замінити. Звісно, трошечки інший буде привкус. Смак. Кунжут. Відверто скажу, не пробував робити з кунжутною олією, але думаю, що теж піде. І за вашою порадою зроблю сьогодні або завтра якраз до Сашка доєднуюсь, вже можна пробувати. Так, додаємо, як кажуть, основні інгредієнти. Це такий жарт. Мікс перців ми додаємо. Причому, що в домашніх умовах, звісно, ви можете додати звичайний мелений чорний так. Перець, якщо у вас немає. Якщо є мікс перців, рожевий, червоний, чорний, то ми додаємо різні. Тобто, чим дрібні. Більше різновидів, тим краще. Дрібку перцю, так? Да, дрібку перцю, там на смаковій властивості, тому кожне. І, звісно, сіль. Сіль можна додати як звичайну морську, так і кам'яну для смаку. І, в принципі, це все для цього це соусу. Все. Да, він готується. Прекрасно, то можемо вже перемішуємо і даємо вам пробувати. Останній робимо штрих. Давайте покажемо інгредієнти, мабуть, ще раз, які нам знадобилися. А ні, давайте добре. І прошу вас куштувати і спробувати, будь ласка. Нарешті. Смачно. Це смачно, і гірчиця відчувається, і лимончик, і мед. Так, це ж мій улюблений соус тепер. Справді? Я тобі салат зроблю. Дайте ще. Давайте ще раз нагадаємо інгредієнти нашим глядачам цього прекрасного соусу. Справді, він настільки універсальний, під будь-що, я впевнена, фантазія він підійде. Моя вже розлетілася. І що мені подобається, що не потрібно готувати на плиті щось, обробки, так, на пательні. Так, що це просто... З будь-яких інгредієнтів, які зараз можете купити в магазині, і зробити цей соус. Давай ще раз нагадаємо інгредієнти. Гірчиця, мед квітковий, так, олія оливкова і соняшникова в співвідношенні 1 до 3, лимонний сік, концентрат, але або. Без м'якоті та без кісточок, сіль та перець за смаком. Неймовірно крутий соус. Пане Андрій, дуже вам дякуємо за цей рецепт, за цей процес, який ви нам показали. І, звичайно, радимо абсолютно усім нашим глядачам спробувати його і виготовити, і, звичайно, насолоджуватися. Дякуємо. Андрій Магалецький, шеф-кухар, був в нашій студії, друзі. Ну і ми продовжуємо перше шоу на телеканалі «Суспільна культура».